мрію стати рятувальником. Знайомтесь, це маленький Тимофій, який мріє стати рятувальником і допомагати людям у найскладніших ситуаціях. Його бажання здійснилось, коли працівники Державної служби надзвичайних ситуацій запросили його відвідати Подільську пожежну частину. Під час одного з інформаційних заходів в місті Подільськ ми зустріли хлопчика Тимофія, який висловив бажання стати рятувальником. Тому до Дня захисту дитини ми запросили його в пожежну частину і вирішили здійснити мрію маленького українця. Тимофій відчув себе справжнім героєм, коли йому показали всю техніку та обладнання, яким користуються справжні рятувальники. Він з захопленням слухав історію про те, як рятують людей з палаючих будівель та автомобілів. Для Тимофія цей день став одним з найяскравіших у його житті. Його очі світилися від радості, коли він вдягнув справжній пожежний костюм та навіть прокатався на великій пожежній машині. Нажми на кнопку і говори, кнопку держи. Тимофійчику, щойно ти з пожежниками їздив на умовний виклик, катався містом пожежною машиною. Розкажи про свої враження і емоції. Там дуже було круто, супер. Я впевнився, що хочу стати рятувальником. Цей день не лише збагатив маленького хлопчика новими враженнями, а й дав йому впевненості, що мрія може стати реальністю. Я дуже вдячний рятувальникам за те, що вони сьогодні здійснили мою мрію. Подільська пожежна частина тепло прийняла Тимофія та пообіцяла, що коли він виросте, завжди знайдеться місце для нього в їхній команді. Дитина отримала масу позитивних вражень, він задавав безліч запитань, йому було цікаво і покататися на пожежному автомобілі, і поспілкуватися з рятувальниками, побачити, як проходить їхні будні. Дитина отримала масу вражень, а головне, він сказав, що в майбутньому прийде і стане до лав рятувальників. Наостанок Тимофійчик отримав чудові подарунки, а саме цікаву друковану продукцію, розроблену ДСНС спільно з дитячим фондом ЮНІСЕФ. Ксенія Соболевська, Ілля Биюль, телеканал КЕТ.